Боремось зі стуками Model S Restyle. Стукати може все. Будемо все розбирати і все збирати по-новому. Багато відкручених болтів, багато чого болтається. Я думаю, що все буде нормально. У нас тут щелчок такий, він досить прикольний. Ось. Тут це, до речі, дуже велика вирогідність. І це воно, скоріш за все, оце і щелкає в нас десь по шву. Нагружають рычаги ті передні. Пропав, але був такий цвиркун голосний. Це все треба заляти клеєм, бо тут розклеєний шов. Просто розклеєний шов. Отвір. Я думаю, що може і тут і є проблема. Бо передня балка, коли хитає сам кузов, підсилювачі стоять під капотом, тут і може створюватись це навантаження. Звук. Але це просто треш. Це кріплення, блін, для панелі. Тихо. Так, ці не ламайте. Треба буде приклеїти, може воно відклеїлось. Так, і певно підсумуємо. Тріск в передній панелі, він, ймовірно, за все є із-за того, що в нас ось під капотом два підсилювачі стоять, які вперті в цей поперечний підсилювач передній. Але цей поперечний підсилювач задутий пеною, яка, скоріш за все, і протріскує об метал при деформаціях. Тепер питання, що з цим робити? Закатуємо повністю бітумкою, поверху кладемо шумку. Тут ще не доклали, зараз будемо дороблювати. І ось у нас вже передня частина зашумлена. Потім закриємо і будемо збирати. Ставимо заводську шумоізоляцію і збираємо. Збираємо салон. Додатково оригінальна шумоізоляція теж стала, не без проблем, але ми її теж залишили. Так, ось ми закінчили шумоізоляцію і майже вже зібрали передню частину. Частково шумоізолювали передню частину, погоджено з клієнтом. Подивимось на результат. І ось у нас вже йде фінальний етап зборки. Ну що ж, перевіримо результат нашої роботи. Чи позбулися ми тих стуків з-під передньої панелі до проскрипування, які турбували власника автомобіля. Поїхали. Зайвих стуків нема. Є проскрипування по салону загальні, але завдання їх ліквідувати не було. Тому, в принципі, з поставленою задачею, рахую, ми впорались. Так, і ось наша машина зібрана. Проїхались. Звуків нема. Все вийшло і це добре.